На Закарпатті хворих на коронавірус почали приймати до обласної лікарні імені Новака, оскільки обласна інфекційна лікарня заповнена. Проте, якщо обласна інфекційна лікарня забезпечена всім необхідним, то обласна імені Новака потребує елементарно засобів захисту. Почала приймати хворих уже обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Там засобів поки що є значно менше, як в обласній інфекційній лікарні, але ми також очікуємо те, що вони будуть поповнюватися кожного тижня. Очільниця департаменту каже, гуманітарну допомогу отримують від президента, а також від волонтерів та благодійників. Щодо тих закладів, які абсолютно не приймають планово, не будуть приймати ковід-хворих, це наразі поставлено завдання кожному закладу індивідуально забезпечувати себе. Тим більше, що ніхто не відміняв ці накази Міністерства охорони здоров'я, що кожен заклад має мати мінімум 10% свого резерву на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, це як медикаментів, так і засобів індивідуального захисту. Як забезпечені засобами захисту лікарні іншого рівня, ми розповідали неодноразово і стежитимемо і надалі. Про це розкажемо у наступних випусках новин.